Статеве виховання допомагає дитині зрозуміти різницю між чоловіками і жінками та їхнє призначення, кажуть психологи. У нас є возраст від 0, допустим, до 6 років, коли дитина знайомиться зі своїм тілом, коли він себе трогає. Далі у нас йде контакт мальчиків і дівчаток в першому класі. Дитина починає розуміти, я одягаюсь так, тому що я мужчина. Я одягаюсь так, тому що я дівчинка. Потім починається где-то в підростковому возрасті варіант експерименту. Вони протестують, тільки от відталкиваясь від того, що батьки розрішали, робить наоборот. У Ольги четверо дітей, і вона з кожним намагається відкрито розмовляти на дорослі теми. Вона вважає, що головне у статевому вихованні – нічого не приховувати від своїх дітей і чітко відповідати на всі їхні запитання. Не маю повної інформації, якщо дитина заходить і бачить там якусь порнографію, то це може нарушити психіку. Вот. Не каждый ребенок подойдет и спросит: мама, а что это и как это? Нужно с ребенком разговаривать на одной волне и не показывая смущения, и чтобы не было грани никакой між дитиною і батьками. Ольга своїх хлопців до дорослого життя готує ще з дитсадка. Читає з ними книжки, дискутує і намагається бути хорошим прикладом для них. Якщо мені щось було цікаво, підходив, цікавився, все розказували, доступно, понятно. Лучше ж правильно у своїх батьків спросити, чим там з інтернету або у каких-то других молодих людей. У клініці «Дружня до молоді» допомагають підліткам і молоді. Медичний центр співпрацює з навчальними закладами Києва та області та соціальними організаціями, розповідає практична психологиня Марія Ясинська. Головний девіз працівників медичного закладу – це добровільність, доступність та доброзичливість. Це реєстратура, куди звертаються наші відвідувачі. Це підлітки та молоді люди віком від 14 до 24 років. Вони можуть прийти до нас без документів, без направлень. Інформація надається вся конфіденційно, за бажанням анонімно. Наш реєстратор заводить карточку для того, щоб ми могли вести статистичні дані. І в карточці може будь-який відвідувач назвати себе як завгодно, як йому захочеться, для того, щоб зберегти свою анонімність. У клініці є спеціальний куточок, де відвідувачі можуть ознайомитися з діяльністю клініки та її працівниками. На столику для усіх охочих засоби контрацепції. Тут також тестують на ВІЛ-інфекцію, а кваліфіковані фахівці надають консультації. От, наприклад, у мене був дитина, у якого була перегородка в дівчинній плеві, значить, тампокс вона туди поставила, а витащити вона його не змогла. Вона з цим тампоксом ходила двоє суток. І коли вже прийшла, вона побоялась розказувати мамі. Нету контакту з мамою. Тобто мама би їй це розказала. І вона вже поступила в відділення дитячої гінекології з серйозним воспалительним процесом. Чому? Тому що цей тампокс там нагноївся вже, звісно, за двоє суток. Сексуальна освіта дорівнює профілактиці, говорить Тетяна. Батькам треба дуже відповідально ставитися до статевого виховання дітей. Адже це матиме неабиякий вплив на психічне здоров'я дитини в майбутньому. Єва Юрченко, Микита Шевцов, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».